В Україні налічується до мільйона людей, які страждають від алкогольної залежності. Наркоманія ж втягнула у наші дні від 1,5 до 2 мільйонів осіб. І це тільки офіційні підрахунки, які в рази можуть бути вищими. Прийняв безсилля, як нас говорять, перед наркотиком і, звичайно, просив допомоги. Я приїхав з таким усвідомленням, що я побуду якийсь там місяць, переживу, по-простому говоря, ломку і все, і буду функціонувати так, як нормальна людина. І прийшов той день, коли я почав фізично функціонувати, але постійно було брак чогось. Потяг не так до наркотика, як до того способу життя, оскільки я не міг по-інакшому жити. І я зрозумів, що треба щось в тому житті міняти. Ті, хто ж проходить реабілітацію, каже, найважче почати і усвідомити, що тобі саме вона потрібна. Перший етап був такий в мене більше на покорі і сприйнятті. Такий пізнавальний процес. Звичайно, підтримка, про ту, яку я згадував, вона дуже мені допомагала. Я не шкодую, бо я по-справжньому почав жити. У мене майже рік, і для мене кожен день якийсь досвід, і я живу реальними почуттями природи. Я ціную сім'ю свою, у мене є двоє дітей, дружина, які на даний момент підтримують мене, ну, при тому, що які я там наслідки лишив. І, ну, взагалі функціонує як нормальна людина. Я вернувся до мистецтва, до живопису. На планеті налічується близько 140 мільйонів людей, які страждають від алкогольної залежності і яким потрібне лікування алкоголізму. 400 тисяч людей, вмираючих щорічно в Україні, загинули внаслідок нездорового способу життя і надмірного споживання алкоголю. Також чимала проблема із наркоманією. В Україні створені програми по допомозі. Але чи є вони насправді ефективними? За методом психотерапії, тобто в нас надається психологічна допомога, так само працюють духівники, які так само мають працю з ними духовно, духовні розмови, духовні групи. І працюємо за методикою 12 кроків, тобто в нашому центрі проходяться перші 4 із них. Одним з головних чинників для початку реабілітації потрібна саме мотивація та бажання, кажуть спеціалісти. Саме бажання людини являється такою основою. Я думаю, що без нього взагалі неможливо розпочати цей шлях. Це дуже важливо от збудувати в собі оцю внутрішню мотивацію, прагнення до змін, бажання змінити своє життя та жити по-новому. Тобто все починається з того, що людина приймає таке рішення. Звичайно, що більшість на початках приїжджають в наш центр так зовнішньо мотивовані, то означає, що певні їх рамки, певні обставини змусили звернутися за допомогою. Наприклад, дружина подає на розлучення, або батьки виганяють з дому, або є загроза якась ув'язнення. І тоді от вже коли нема куди діватися, таке приймають рішення, але не до кінця усвідомлене, просто побути на місяць, як вони собі думають. Люди, які займаються реабілітацією залежних, додають, докладають максимум зусиль, аби допомогти потребуючим покинути звички, які гублять життя. Я зараз вже рік і 5 днів в центрі, та я почав знову б'яти футбол, бо я колись грав в футбол і просто із-за наркотиків я забув, що таке футбол. Та? Ми зараз кожну неділю виїжджаємо на футбол, я навчився грати теніс, там, та я навчився грати волейбол. Ну, багато таких різних занять, які мені подобаються, від яких я получаю задоволення, якісь такі почуття, яких я не получав там в живанні в останні свої дні. Та то було моє бажання, бо мені 17 років і така штука, що я вже от просто не міг там функціонувати як нормальна людина. Мені треба було наркотики і все. Я там нічого не бачив в своєму житті, крім наркотиків. І, типу, мені треба була допомога. Я тут зрозумів, що вона мені треба. І я просто в один день подзвонив до батьків, мене вигнали з дому. Да? Я позвонив до батьків і сказав, що мені треба, коротше, ну, їхати на реабілітацію другий раз. Ну, бо перша мені нічого не дала. Я був 3 місяці і через тиждень я зірвався. За даними Українського моніторингового центру з наркотиків та алкоголю Міністерства охорони здоров'я, зараз ці звички молодшують. І стосуються вони вже не тільки дорослих. Якщо кілька років тому до чверті українських школярів віком 13-16 років вживали наркотики або алкоголь, хоча просто на сьогодні, крім них, це пробують і 10-річні діти.